Всім привіт, друзі! Це відкрита студія. Сьогодні суперспортивна тематика і святкова, чому б ні? МФК Житомир, він же ФК Полісся, святкує свій день народження, рівно один рік команді. І сьогодні вся ця команда, ну, чотири її члени, це фактично 4,7% колективу, але всі вони є, і ми будемо святкувати разом. Друзі, поїхали! За кілька секунд представлю вам гостей. Сьогодні у студії є представники різних ешелонів. Це і президент клубу Руслан Павлюк. Добрий вечір вам. Є у нас головний бомбардир команди Роман Гусак, добрий капітан вечір. Максим Зеньчковський. Добрий вечір. І прес-аташе клубу Сергій Розум. Добрий вечір. Зі святом вас всіх. Давайте визначимось з офіційною датою, як в клубі вважають, коли саме МФК Житомир було створено офіційно. Коли зібралися і вирішили, давайте створимо клуб, або на папері, от яка дата є у нас зареєстрована? На папері, звичайно. Так, комунальне підприємство, коли було зареєстровано? 16 березня 2016 року рішення, ну фактично не зареєстровано, а рішення міської ради про створення. Ну це перший офіційний документ про створення клубу. Так вийшло, що перший і останній день народження МФК Житомир, так, наступного року, як ФК Полісся, вже зберемося в цій студії. Ну, давайте розпочнемо, власне, від гравців, я ще не чув. Максим, процес відродження ФК Полісся. От зараз відчувається, що реально відроджується ця категорія старого Полісся, яке було і Спартаком, і Хіміком, і Автомобілістом, або назва зараз не має значення, головне, щоб просто була команда, головна команда міста. Ні, ну, звісно, чувствується, але нам до того Полісся, яке було нам, звісно, ще працювати, і показувати хорошу гру, але робота йде, і робота йде хороша, я думаю, що у нас все буде не хуже, як у них. Ну, от, знаєте, був Соболевський у нас на післямові і говорили з ним, хотів якісь архівні дані от взяти і подивитися хоча б, ну, по-перше, ностальгія, по-друге, ну, до програми додати. Він каже, хто знімав, що знімав, як знімав. Можливо, ми за 10 років не зможемо порівнювати. Ти зараз кажеш, що до того Полісся тягнутися, а реально з архівів у нас що лишилося, коли фанати «Динамо Київ» так билися у нас на стадіоні на Полісся. Ну, зараз це ведеться, да, Сергій, з приводу того, що архів повністю, такої підтримки, мабуть, жодна житомирська команда, да, серед медіа немало. Ми з самого початку взяли старт, скажімо, почали рівнятися на команди першої, другої ліги, там, і в принципі, думаю, що звісно, в нас немає таких можливостей, там, як в топових команд прем'єр-ліги, але ми намагаємося там знімати всі матчі, особливо виїзні, які там більшість глядачів не можуть побачити. А щодо того, порівняти зі старим Полісся, от я як спілкуюся через соцмережі там з болівальниками, то, ну, в нас ще лишилося дуже багато фанатів, які ще пам'ятають, які ходили на ці матчі, бачили, і вони от зможуть порівняти. Звісно, там, можливо, зараз ми дійсно не на такому рівні будемо грати, але, ну, якщо згадувати того самого Руслана Соболевського, то він прийшов в 90-му році в команду і починав так само з 18 років, там 18-19, так само, як наші ці хлопці, а його вже пам'ятають там ігру через 10 років, 2000, там 2005 рік. Ось, я думаю, якщо у нас трохи досвіду хлопці наберуться, ну, так само зможуть нормально грати. Всі відеоогляди ви можете подивитися на офіційному сайті МФК Житомир, ФК Полісся. До речі, буде так змінено назву сайту? Да, поки буде. Що до кінця тижня буде МФК ZT.ua на каналі в YouTube, на нашому каналі в YouTube SK1, заходьте, дивіться. Так, щодо відео, я пропоную одразу не відтягувати. У нас сьогодні є топи найкращих моментів, і фейли також сьогодні будуть, але почнемо з найкращих голів. Одразу скажу, що це
вибір редакції. Якщо хтось із глядачів захоче, буде обуреним, що а чому Рома Гуса, коли забивав, а чого ви не берете Роми Гусака, коли він за військовий інститут там забивав, або ще щось. Ми можемо поставити на голосування в соцмережах, це суто вибір редакції. Отже, поїхали. Дайте нам відео топ-3 м'ячі МФК Житомир, МФК Полісся. Розпочнемо ми з, власне, меморіалу Щанова, номер 3, гол Єлісєєва зі штрафного. Це плей-офф 1-4 проти Локомотива, так? Другий м'яч ми обрали, ну, гол Лисюка, який, до речі, у Циганика, так, посів третє місце у минулій програмі про футбол. Ну і наш вибір, гол номер 1, це все ж Роман Гусак, гол авангарду. Надважливий, яскравий і на початку сезону, так, Максим Заячковський віддав цей пас. Це вибір редакції. Дійсно, якщо порівняти взагалі всі відео, які ми маємо, і житомирські глядачі, які бачив, ми розуміємо, що гра на полі у Конча Заспі, так, і під Києвом на стадіоні Локомотиву, вона зовсім інша, ніж на стадіоні Колос або на стадіоні Спартак, коли розпочинали перший сезон в аматорах. Тому що там є комбінативна гра, і такі паси, Максим, здається, так проходять частіше на полі. Будь воно штучне, не штучне, просто щоб було рівне. От. Ну, хто не погоджується зараз? Ну, Гусак мовчить, так. Пане Павлюк, що ви з приводу видовищності скажете? Та дивіться, які голи. Що ж тут говорить? Ну, давайте ще раз, окей, подивимось. Секунду, добре, подумайте. Просто ми матч з авангардом транслювали, зараз зі звуком подивимося, коли в момент забиття голу Гусаком дядьки на стадіоні, які вирішали весь матч, вони реально подумали, що хворі люди працюють на СК1, коли ми з Іванюком коментували цей матч. Ну, давайте просто послухаємо, що відбувалося, і потім прокоментуємо. І непогане буде бити Роман! Класно, класно пробив. Дотик. Який постріл! Рома! Гуса! Так. В місті є підтримка, так? Однозначно. Однозначно. Ви у післяматчевих інтерв'ю кажете, що дійсно вболівальник заслуговує на цю яскраву гру. Тож давайте підійдемо до того теоретично. Коли можна буде домовлятися з областю за стадіон Полісся центральний? Ну, добре, я скажу, просто ми вже давненько не питали про це. Можливо, ви з ваших вузьми почули, можливо, ви спілкувалися з кимось, можливо, з бригадою спілкувалися, які рівняють, ніяк не вирівнюють це поле. Ну, перш за все, ми вже домовилися з областю про використання даного стадіону. Сьогодні, слава Богу, є нормальне розуміння, нормальна співпраця між керівництвом міста, області і футбольним клубом. І якщо ви знаєте, сьогодні ми ставимо питання про співфінансування з обласного бюджету команди для того, щоб ми повноцінно грали в професіональній лізі. Ті кошти, які виділяє міська рада, фактично нам вистачає для того, щоб лише грати на аматорському рівні. Да й то, ми сьогодні ставимо питання повноцінно грати команду U19, повноцінно утримувати команду юних футболістів, яких ми вже обкатали фактично на чемпіонаті з футзалу. Ми говоримо навіть про жіночу команду, тому що також це цікаво, що фактично місто Житомир з'явилося повноцінно на футбольній карті України. Стосовно стадіону, постійно спілкуюсь з губернатором, з головою обласної ради. Очікуємо ось початок уже весняних робіт по облаштуванню газону, саме газону. Я думаю, що, наскільки я розумію і володію інформацією, що газон закуплено, він є, ну, фактично, поки що на паперах, звичайно, але він має стелитися. Підготовча робота до того, щоб стелити газон, вже є. Проведена повністю. Пройшла зима, можливо, десь там якісь технічніше питання. Якраз можна було розглянути, подивитися, де просіває ґрунт. Фактично, ми маємо можливість навесні і вже готуємось, ну, очікуємо, постелити газон.
Як він приживеться, як буде йти цей період вже, скажімо так, адаптації газону і вже фактично його використання, будемо бачити протягом року. Полив підведений. Далі буде питання стояти облаштування, облагородження навколо стадіону території, щоб то був повноцінний обгороджений, скажімо, стадіон, тому що там, ви знаєте, розібрали трибуни. І ну, ми очікуємо, що буде все-таки облагороджено повністю. І на осінь, я думаю, що ми, дасть Бог, зможемо хоча б декілька ігор встигнути провести. Ну, ви ж не чекаєте лише стадіону? Ваше серце тут у Житомирі, хлопці? Чи зараз є шанс, що хтось та й, власне, не завершить справу і піде? Ну, давайте так, в кулуарах про це говорять, ми зараз не маємо права і ніякої офіційної інформації немає. Були Рома і Максим пропозиції від інших клубів? Ну, добре, скільки їх було? Та не так много їх було, але було. Віліра, Завори, але... Наше сердце принадлежит ФК Полесье, МФК Полесье, и мы, если мы уже занялись здесь этим делом все вместе, я думаю, надо его довести до конца и как-то, я не знаю, построить новый клуб, ну не новый, название-то у нас, получается, что старое будет, но чтобы у нас была какая-то тоже история, только новая уже история. Ну, Рома, ти молодший, да? Можливо, ти інакше мислиш. Чи тебе тут тримають, чи реально ми будемо от, бачити бомбардира наступні три роки? Є якісь завдання? Ну, є конкретне завдання, так, зараз в другу лігу вийти і показати щось там? Звісно, хочеться, щоб показати себе, щоб наша команда чогось нового добилась, творила нову історію. Ми залишаємося поки тут. Оця міні-травля фанатів, давайте її так назвемо. Зараз Щуха, тобі не погрожують в особистих повідомленнях з приводу того, все що... добре, все нормально. Так, ну ми з Олександром Мульченком в одному з ефірів відмітили, що 28 м'ячів Гусака і дубль його ворота МФК Житомир Ю 17. Це лише плюс для клубу. 29. 29, так? Да. Ну, бачите... Ти живеш мріями, ми протоколами. Що це абсолютний плюс. От, і давайте, знаєте, поки ми зараз до молоді не перейшли, поле згадали. У мене є, за версією редакції, фейл року. Давайте дивитись відео. На мою думку, це участь на Кубку Звягель 2017 у Новограді. В чому фейл? Звісно, що не командний, не за її грою, а за, тому, за підготовкою поля і взагалі за те, що довелося грати на такому жахливому газоні. Хоча, насправді, газону не було. Ну, отак от. Та, зараз мурахи не йдуть, Максим, ні. Та ні, нормально. Від побаченого. Ну так, ти не грав, в молоді більше підказував, але ну, жоден з учасників минулих інтерв'ю не сказав, що був варіант знятися, була жага знятися з цього турніру. Ну, але коли приїхали, ну, когось думка проскочила чи ні? Та ні, ми... В принципі, знали, що буде таке поле. Ми, звісно, не думали, що таке буде плохое. Ну, нічого, такі моменти теж треба пережити. Так, да, коментуйте, звісно, що. Ну, я хочу нагадати, що ще за сумісництвом голови обласної федерації. І саме обласна федерація, до речі, вам смішно, але це реалії нашого життя сьогодні. По-перше, це був перший зимовий турнір з великого футболу. Ну, якщо хтось згадає, коли він останній раз взагалі був на теренах Житомирської області. Його не було, дійсно. Але ми повинні розуміти, що раніше, в радянські часи, зокрема, не було штучних полів. І в таких самих умовах відбувалось тренування наших всіх команд протягом року. Одиниці мали можливість поїхати десь там в Сочі чи в Крим, наприклад. Ми знаємо, що Полісся завжди їздило в Алушту на базу Спартака. Повірте, там не завжди були кращі умови. Але сьогодні це перший і поки що єдиний турнір зимовий з великого футболу. І ми вдячні взагалі, що господарі цього поля дали дозвіл. Це фактично, ми розуміємо, таке от гаряве запасне поле для тренувань. Але в такий час жодна установа нашої області не дає дозвілу пограти, хоч вийти на поле. Тому що вони його бережуть. Але ж тренуватися треба. Ні, реально на це поле треба було обирати дозвіл?
Ну, звичайно. Ну, сьогодні господарів Новоград-Волинська міська рада, як співорганізатор і команда з Вягель дали погодження, підготували. Там тиждень готували, вивозили сніг. І, да, один матч був в таких жахливих умов, але він також був. Це також футбол. Пам'ятаєте, колись в радянські часи на Метеорі в Дніпропетровську? Там після звичайного ливня там не було місця живого. На відміну, до речі, від нашого центрального стадіону, де завжди був в гарних умовах. Так що, розумієте, це не набагато там краща ситуація. Ну, але що, ми грали. Ні, тут я ж набирались питань, досвіду. Питань немає до гри. Взагалі, вітаю клуб з першим трофеєм. Ну, реально. І тут же ж фейл року не в тому, що житомиряни грали погано. Житомирянам довелося грати на цьому полі. І Тирса, як я розумію, з ваших слів, з обласного бюджету все-таки була. Ні, не було. Хлопці молодці своїми силами. Я ще раз їм вдячний, що вони хоч погодились організувати. Приїхали 4 команди, одна, до речі, з Рівненської області. Середняк такий, один з лідерів Рівненського чемпіонату. Повірте, дасть Бог, на наступний рік ще буде більше команд. Тому що в такий період, в лютому місяці, знайти хороші, якісні стадіони немає в нашій області. Якщо все-таки вдасться міській владі і меру міста відремонтувати стадіон «Спартак», що є в планах, і застелити штучне покриття, ми тільки всі очікуємо, от тоді в нас будуть повноцінні турніри. А сьогодні жодного футбольного поля повноцінних розмірів штучним покриттям в області немає. Ось ми і змушені, от, можливо, це і буде якимось там поштовхом для того, щоб сьогодні з'явилися в будь-якому місті. І ми будемо готові, і всі команди залюбки будуть приїжджати і на ці турніри, бо вони дуже необхідні. Слава Богу, що ми, у нас є можливість, і ми грали на турнірах в Києві. Ви бачили, які там умови, і повірте, це найкраща підготовка до сезону. Тільки в матчах ми можемо говорити щось про якісь можливості, технічні дані того чи іншого гравця. Будь-які тренування ніколи не порівняються з грою, правильно? Ну, поки що таким чином. Макс, є різниця штучний газон або травичка? Як хлопці, як тобі? Конечно, есть. Сложно бегать на искусственном поле, конечно, такое, как было в Киеве. Есть получше, но я считаю, для этого времени года оно было очень хорошее, и хорошая подготовка прошла. Но оно просто сложно для коленей, как мне, я считаю. Я не знаю, может, Рома помоложе, ему-то все равно. Ну, военный. Ты на двух мемориалах забывал, да? Ну, что? Як воно? Ну, я розумію, що мозок прораховує все, там, відскок інший, якщо є швидкість і швидкість думки, то, звісно, що все вийде, але ну, тобі як? А, ні, звісно, на трав'яних полях краще грати, ніж на іскусних. Бачите, пане Руслан, а ви кажете штучне покриття на «Спартаку»? Коли воно є. А коли немає, то граємо на тому, що є. А штучне для чого потрібно? Щоб, ну, краще то однозначно, тому що і по травмам, там, по кількості, скажімо, боротьби і таке інше, воно небезпечно, звичайно. Але сьогодні, згідно вимог Федерації футболу, ми можемо повноцінно грати навіть чемпіонат України до першої ліги, навіть другу лігу професіонально, вже можемо грати на штучних покриттях. Всі юнацькі змагання найвищого навіть рівня, в тому числі прем'єр-ліга U19, може грати на штучних майданчиках. І фактично сьогодні більшість країн переходять на штучне покриття для дитячого юнацького футболу. Вже дорослий і професіонально грають. Тому що, по-перше, це дорого утримувати сьогодні футбольні поля. Ну, такі ну все, давайте про поля. Ми говоримо так про клуб. Робота з болівальниками. От що цікавить зараз. Так склалося, що колись було дуже легко зорганізувати будь-яку фан-групу, тому що коли була в місті багато років команда, значить і був фан-рух. Зараз, Сергій, в якому стані? І чи правда, що реально ну надважко зараз працювати, тому що ну, зміна поколінь так відбувалася у фан-групі? Ну, проблема навіть не в зміні покоління, в тому, що от немає окремо там людини, яка б займалася суто там роботою з болівальниками. Наприклад, це обов'язки покладені на мене. І, скажімо, це одна із того об'єму роботи, не із завдань там
і ну ти сам хочеш, тебе не змушують. Ні, ну фактично це моя робота, як прес-аташе, там працювати в тому числі з болівальниками. Ну ми намагаємося, що говорити взагалі про підготовку до матчів. Ми стараємося робити широку рекламну кампанію, тобто наші афішувати, щоб максимально всі знали про наші матчі. Це і там і інформбюро, там в кожному будинку, там радіо, телебачення, все, тобто всі знають. Єдина, що проблема, от, наприклад, зараз взимку, от команда фактично 3 місяці не грає в Житомирі. Тобто люди її не бачать, ми десь їздимо на виїзди, да, там, от, оце от проблема, тому що люди там відвикають. Мені було цікаво прийти, подивитися, ось, ось ці гравці. Ось у нас така була проблема після літньої паузи на осінь. Точно там так само 3 місяці ми випали. Ну просто немає де грати. Ну щодо вболівальників, у нас зараз після перейменування з нами зв'язалися там, скажімо, фани Ультрас Полісся. От вони, скажімо, нас визнали, що от вони будуть нас підтримувати як ФК Полісся. У нас також залишилася, скажімо, така невелика група фанів, з якими ми починали там МФК Житомир, які починали підтримувати там 5 чоловік, які їздили, починали їздити на самі перші матчі. Ось, наприклад, я не був там в Харкові, але теж хлопці кажуть, що було дуже класно, коли от ти приходиш, там виходиш на стадіон, там 6,5 тисяч болівальників, там металіст, все там, і там сидить там хлопчина з банером Житомир. Тобто, от велика теж їм подяка. І вдвох було. Да, і вдвох було. Ось ми будемо намагатися спрацювати з усіма. Офіційного фан-клубу поки що ми якби не створили. Ось поки ми над цим працюємо, поки немає цього. І так, я думаю, що проблем з болівальниками ну, у нас якби немає. Є там, звісно, деякі, там, скажімо, можна було б робити краще, там немає меж там, досконалості. Ну, от робимо, що можемо. Є запитання, друзі, вболівальник ви чи ні? Або якщо цікавитись наразі і дивитись цей ефір, цікавитись футбольним клубом Полісся, номер зараз з'явиться на екрані. Будь ласка, телефонуйте, задавайте запитання гостям у студії. У Роми Гузика я точно знаю, що є свій фан-клуб, тому що Рома регулярно робить репости. Ну, раз через раз свій на сторінку. Так, ну, ви для молоді реально приклад, так, що зараз юнаки, які от поки що залишаються в подвір'ї і ходять в ДЮ США займатися, але ну спілкуєтесь з молоддю? Ну добре, окей, дивлячись на тебе, зараз хлопець, який мріє стати форвардом, він розуміє, що зараз шлях у професійний футбол він стає ближчим для житомирян. Ну звісно, що коли я ще займався в спортивній школі, тут ну тоді не було якби перспективи, тому що в нас в Житомирі не було своєї команди, і багато людей, ну, багато гравців закінчили з футболом, ну, по закінченню ДЮ США. Тому що, ну, не було куди. А в інші міста їхати десь в команду, то це ж набагато тяжче. А зараз, ви ж бачите, що у нас є і команда Ю-17, і Ю-19, якби перша команда. І що в людини є стимул стрімитися в першу команду. І що він може проходити шляхи там з Ю-17, потім в Ю-19, а потім вже в першу команду. Тренери ж за всіма слідкують. Я думаю, що для молоді є перспектива. А є у нас, до речі, от, Максим, от різниця, ти бачив, ти був в дублі Дніпра, так ти грав. От між нашою молоддю і тамтешньою, от представників клубу вищого дивізіону, такого як Дніпро, от, ну, в менталітеті є якась різниця? Ну, ви знаєте, я скажу, от у нас зараз пішла така молодіж. Раніше такого я, ну, якби, коли я попав туди, такого не було. Всі хотіли просто грати в футбол. А зараз ще ніхто не ударив м'яч, а вже спрашують, що будуть получати, які гроші, скільки мені будуть платити. Звісно, зараз молодіж стала така, як сказати, балована і вредна. Ну, звісно, коли я попав тоді в Дніпро, то було, як сказати, це було як така, ну, як мечта. Играть в футбол. А сейчас, я же говорю, сейчас больше компьютеры, все такое, ну, меньше как-то ушло на дальний план. Даже сейчас проехать мимо нашего стадиона, раньше нельзя было ну, собраться поиграть в футбол, а сейчас идешь и пустой стадион просто, кто они где там, больше бегают ветераны, чем молодые ребята. Так что вот так вот сейчас. Сложно. З приводу молоді є номінація «Герой року». Ну, року це буде сказано, звісно, що дуже голосно, але ну, от така номінація. Давайте подивимось на нього. Людина, яка щелепа якої витримала
все, що тільки можна було витримати. Потім його ніс на меморіалі. І як додаток ще й там непогано він отримав по ногах, так, в Новограді, але в одному з матчів у першому зробив хет-трик. Це такий хлопчина, як Михайлюк. Давайте на нього подивимося. Звісно, що кадри 16+ зараз, але як я розумію, є справжній боєць, так, і людина розуміє, що і форвардів поки що не так багато в команді, так? І треба тягнути, і треба підсидіти і Гусака, от. Тому, він молодець, він тоді ж в першому таймі там поотримав по носі, він дограв до кінця. Так, дограв. Потім приїжджали ще там через 3 дні, там грали на цьому стадіоні, там ще оце от п'ятно було там, на снігу. Гладіатор є в команді, це плюс 500 гривень до зарплати чи ні? Звичайно, ігровий. Ні, однозначно, ми стараємося там, якщо у хлопців травми, ці питання допомагати вирішити. От, слава Богу, я ж кажу, підтримка із нашими лікарнями, із діагностичним центром, і як там центр спортивної медицини у Хрінова. Як називається правильно захват. Ні, так знаєте, як перукарня у Світлани Ухрєнова. Так, приблизно так. Перепрошую, що можливо. Але дійсно до нас і гарно відносяться до футболістів, завжди приймають і питань цьому немає. Так що ми до хлопців не залишаємо. Летають нормально, так? Ви ж всі по ногах отримали і на колесі ми бачили, що проблем немає. Все добре. Не знаю, мене не б'ють, то я. Зрозуміло, що ти такий, як і сам, власне. Так, до речі, правда, зараз поки на перерву не пішли, що Заньковський за габаритами він найтакий. Самий мощний? Так. Ні. Ні? Є ще Дмитрій Шевчук у нас. Шевчук більше, так? Да. І за вагою, і за статурою. Ну, звісно. Так, він перезвонить. Діма помощніше був. Власне, друзі, йдемо на рекламу. У нас що попереду? Ми статуру всіх спробуємо в інтерактивній студії. Буквально за 5 хвилин, не перемикайтесь, друга частина відкритої студії. Ми святкуємо 1 рік з дня народження муніципального футбольного клубу «Житомир», футбольного клубу «Полісся», головної команди міста Житомира. Будьте з нами! Ми у студії СК1, зараз буде інтерактив в рамках відкритої студії. Нагадаю, ми святкуємо 1 рік муніципального футбольного клубу «Житомир» з ним народження. І він же ФК «Полісся». Ми тут... команда здорово грає і є така думка, що команда би могла б взяти 2 меморіали, якби не серія пенальті. Що сталося на меморіалі Макарова і на Щанова? Чого 2 плей-офф, 2 чвертьфінали і повилітали з точок? Лотерея? Нерви не в порядку, ведь молоді ребята ще не готові до такої відповідальності. Да, наоборот, так, усталость. Так Рома ж не забив один. Це усталость. Так, ні, є окремі тренування там з приводу пробиття пенальті, стандартів. Стандарти ми вже бачимо. Да, так, тренуємо. Так, і зараз потренуємося, власне. Пане Павлюк, така місія, нічого не поробиш і... Все заради команди. Нечесно, скажу так. Треба було б ставити того, хто пропускав. Ми за колісами домовились, що сильно ніхто лупити не буде. Да? Президенту це гріх. Хто їх знає? Так, що ми робимо? Взяття воріт Сергій фіксує. По 3 удари. Хто більше забиває, той і штатний пенальтист клубу. А якщо я відбуваю, що на ворота стою? То Бурва аут, Павлюк ін. Я поняв, так. Ні, до речі, я вам скажу чесно, було за ці пенальті обідно. Тільки капітан починає. Аж самому хотілося взяти, вийти і зробити щось, показати клас, так? Так, тому що, розумієте, ми коли побачили, що тим, кому ми програвали по пенальті, вони потім доходили як мінімум до фіналу, то було прикро. Тим більше, тим командам, кому ми програвали протягом сезону,
Крім особливо там, можливо, першого матчу, там, коли мандраж там в Запорожжі. І то там завдякуючи арбітру, однозначно, пенальті також приніс в другому таймі. Ми з усіма командами граємо на рівних. Причому в багатьох командах там професіонали. От реально, перша гра Таврія. Я зрозумів, що ви боїтесь дуже багато говорити. Ставайте на ворот. Починає старичок. Скільки міг, стільки протягнув. А що ж, друзі, граємо по пенальті. В подвір'ї всі колись просто мріяли, щоб це були не каменюки, не рюкзаки, а реальні ворота, і коли можна було пограти, ну, як мінімум, 300. Така дитяча гра. Зараз це не по-дитячому. Руслан Павлюк, голкіпер, можливо, майбутній МФК Житомир, ФК Полісся. Прошу в рамку. Ворота є. Розумі, потяніть чуть-чуть. Нормально. Щось по центру став. Та не буде вас видно. Я ще такий хох ми не бачив. Ні, далі. Поставдальше. Нормально, мене не буде видно. Ну, поставдальше. Свистка не було. Свистка не було, хлопці. Свистка не було. Засчитали? Ну, зарахували, виходить, що так. 1-0. Роман Тербіт? Свистка не було, хлопці. Да, по одному. Да. По очереди. Откуда ти бил? Где ти ставив? Тут? Да. Ти левша чи правша? Я правша. Та йому все равно. Ну, давай. Так, куди-нибудь. Так. Стоп, куди-нибудь. Тільки, що то? Сильно не бий. І вже. Що, я в дев'ятку б'ю. Ні, тільки дев'ятку. Та не гасі тільки. Мужики. Ні, дев'ятку, я ж сказав. Стана чи ні? Стана там, здається. Там дев'ятка, яка ж там. Ну не лупи, будь ласка. Та я ж не так, сильно. По-перше, не було свістка, обидва удари. Так. Ну хорошо, репетиція, так репетиція. Я пропоную по-нормальному, спокійно. Хто б'є сильно? Так, Серега, не будеш, ні? Гріх на душу не будеш брати. Так? Ну, змініть мені ворота, будь ласка, щоб так все. Вітя? Да. Спокійно. Це у вас вже по одному забитому? Чи штанга в тебе була? Штанга. Дев'ятка. То була штанга. Легесенько. Легесенько вдарив за весілля. Хлопці, так не можна. Ви ж не гасіть. Бах. Так, по одному є. По скільки ми б'ємо? Ні, ще у мене в контакті. По три? В однокласниках нас нету. Давай, собери. О! Хорошо? Отлично. Пожалів. Все, зарплату подымаю тебе. Капітан, молодець. Досвідчена людина. Молодець. Та ж молодь єлі вдарив. Ви стали просто вугол. Вусика два забитих. Ви вугол стали. Спокійно. Ні, ребятки, так діло не піде. Міняємо вратаря. Сильно не бить, ти бійте. Міняємо вратаря. Опять я? Ну так. Це довго ти позори, ще буде продовжуватися. Лишилось ще подовго. Давай, собі. Тихо. І це все в ефірі, так, хлопці? Так, да, це все реально в прямому ефірі. Ні, так не говорить. Голь! Всі сміються. Мале, Серега. Надо настроїтися, останній побіг. Веди себе прилічно. Спокійно. Опа! Чуть-чуть. А гарно я взяв. Надо було зафіксувати все це. Хотів духовку. Хорошо. Так, і що у вас? Та все хорошо. По два? Зараз ведучий може реально взяти, да, так? Реально може взяти висоту. Зразу підписувати, Руслан Віталійович, вас. Відкрили угол. Ну погратися як Шмагель трохи, ну так. То все добре. Чи ви масі Україні? Штанга! Ну, взагалі то дерево, але... Дерево! Там не було гола, то однозначно. В дерево попали? Є? Хто кумир з голкіперів всесвітніх? Міхі? У мене? Да. Шовковський, звичайно. Можете мені увалити, якщо що. О! А тут добрий вечір зараз. Але... не сильно не бий. Будеш вставати? Ні, я як Рікардо без перчаток. Да? Да. Португалія, Англія. Кепку треба. Диви, що робиш? Ну, Наталі, з носочкою. Та ні, диви, легесенько. Спирака чи ні? Чистий. Мімо.
Не було, не видно? А вона не був воротар. Ну, у клубу божевільний президент. Ну, таке буває. Всього один рік ще вас все можна виправити. Ну, я бажаю всім, друзі, на будь-то меморіал, або якщо доведеться там на кубках грати, ну, щоб з точок завжди щастило, тому що ми всі розуміємо, що це суто лотерея. От, і Сергію бажаю лише заносити плюсову статистику всю штуку. Дякую. Да. Після ефіру 21 на цьому ж місці. Да. Ми повернемось, друзі, за 30 секунд, за круглий стіл. Рік святкує МФК Житомир, РФК Полісся, будьте з нами. Ми приймаємо, до речі, і дзвінки від уболівальників. Ми повернулись, друзі. Це відкрита студія. Гравці, президент, прес-аташе клубу, всі тут. ФК Полісся святкує свій рік. Я думаю, що на ювілей, звісно, ну, зберемось як мінімум там шестеро, да, за столом. Поки що, ну, така бідна днюха, знаєте. Але давайте про плани на другу половину сезону аматорів. Зрозуміло, що в турнірній таблиці не все так просто, та я думаю, що зараз задача не стоїть, правильно? Ну, зараз до ладу привести просто гру команди, і щоб фізичні кондиції були у нормі. Але, ну, є завдання теоретичне за трійку зачепитися? Ну, так, для себе. Я ще раз хотів би вам сказати, що наголосити, що з кожною командою ми, як мінімум, на рівних грали. Це приємно. Тому що, враховуючи, що деякі команди, особливо там лідери нашої групи, на сьогоднішній день це «Металіст», «Солі Плюс», «Таврія» команда Запорізької області, укомплектовані професіоналами, то дійсно команди з професіональними гравцями. І ми сьогодні ж маємо, слава Богу, найкращих наших вихованців житомирського футболу в нашій команді, які фактично набираються досвіду. Через то однозначно завдання сьогодні ставиться перемагати в кожному матчі. І нам це під силу. Ми знаємо вже рівень тих команд і однозначно розраховуємо тільки на перемоги. Навіть на виїзних матчах немає різниці. Звичайно, зараз було міжсезоння, можливо, там команди вкомплектувалися. Наскільки я знаю, що тренерський склад вивчає по можливості фактичний стан справ кожній команд наших суперників. Сьогодні є всі можливості і побачити, і вивчити. Але для нас важлива перемога в кожному матчі. І ваші можливості ми також вже побачили. Так? Дякую вам за це. Дякую. Хто зараз бере участь у селекції, хто відбирає на перегляд гравців, і хто шукає їх по області або в інших містах? Ну, є ще така штука, як от суто вихованців житомирського футболу брати? Чи зараз... Налишається. Скажімо, вона була частково продиктована тими фінансовими можливостями, які є в клубі. Ми не можемо запросити там дороговартісників, там, наприклад, професіоналів. Але з іншого боку, от, ми даємо шанс там нашим футболістам, фактично, навіть якщо брати теж U19, так само там Кузнєцов, Галахов, вони фактично всі ж прийшли з U19. Бо там багато, ну, там навіть теж Давид Медведчук, який грав за U17 на футзалі, він так само, тренери постійно бували на кожному матчі, вони дивилися, він був запрошений на зимові збори, він грав на, виходив на матчі на меморіалі Звягіря, на Кубку Звягіря, фактично грав за молодішну команду. От, і, в принципі, робота ведеться, ну, ми так само робимо ставку виключно на наших матчах. Мені здається, що це класно з простором на перспективу. Тому що, як і буває, там є гроші, там найняли, там, скажімо, банду легіонерів привезли, вони пограли, гроші закінчилися, причому швидко закінчилися, бо це дорого. Вони там роз'їхалися. Тут є всі свої, в принципі, але треба їх просто виховувати. Результат просто не відразу ми зможемо отримати. Я хотів би доповнити, але в будь-якому разі, сьогодні у нас, звичайно, основне завдання – це грати в аматорському рівні, пройти цей етап організаційний. Стосовно професіонального рівня, в другої ліги України, однозначно будемо ставити певні завдання. І ми розуміємо, що можливо,
І ми будемо до цього готові. Нам прийдеться запрошувати на деякі позиції гравців з інших міст. Нам навіть сьогодні вже там телефонують, і особливо коли харківські металісти розвалився там влітку, дзвонили там, готові приїжджати з Харкова, навіть там з Києва вихованці, які ну, готові грати. Але можливо, я ще раз наголошую, певні позиції нам прийдеться там запрошувати. Для нас це труднощі, десь там складно, тому що ну, це певні витрати. Ну, ми ж розуміємо, що якщо хтось з харківського металіста хоче сюди приїхати, то у нього і ну, розрахунок на гаманець зовсім інший. Зовсім інший. І це додаткові, скажімо, витрати для клубу і побутові, і таке інше. Однозначно будемо ставити тільки на своїх вихованців. Слава Богу, в нашій Житомирській області є вихованці талановиті, і в Житомирі їх достатньо. Сьогодні ми пройшли рівень футзального чемпіонату, друга ліга, так? І вже 2-3 гравця, їм сьогодні по 17 років, вже в команді Ю-19. Вони ростуть на очах. Саме головне, правильно казав Роман, є до чого стремитися. Вони себе показали на одному турнірі, тут підійшли тренера, подивились, пограли на другому вже за Ю-19. Набралися досвіду, і повірте, той самий Давид Медведчук вже їздив з командою з основною командою на збори зимою. Чоловік 5-6. У нас уже не розділиш, чи вони в основі дорослої команди. Ну, тут, знаєте, в психолога не будемо гратися, але ну от наскільки відомо, і от з Ульченком я говорив. Медведчуку ще десь от йому цікавіше ще з однолітками, так? У дорослій команді зрозуміло, що він зараз другий номер. Ну, йому цікавіше було дограти групу другої ліги футзалу зі своїми. Правильно, він і догравав, але якщо він паралельно і їздить на матчі з дорослою командою, хай Максим скаже, що таке поїхати з дорослою командою на виїзд, повідчути цей дух дорослого футболу і навіть вийти на 2 хвилини там на заміну. Да? То так же ж відбувається в житті завжди в футболі. І сьогодні у нас і той самий Бурла підтягується до основної команди. І Женя Задерейко вже фактично майже в основі грає, якому також 18 років. Дуже вдалий турнір Ю-19. Фактично та вся підмога наша молодих хлопців, яка в нас була в обоймі, і ми їх не випускали, тому що не хотіли ризикувати за дорослу команду. Вони набралися на очах досвіду в турнірі Ю-19. Так що, ну, однозначно ми будемо підтягувати своїх, але досвід є досвід. І так само і Максим, і Діма Шевчук, всі хлопці знають, які пройшли великі команди, скажімо, на свій рівень. Однозначно це відчувається, і ми це бачимо. Через то приїжджають такі команди, де треба побитися в прямому смислі і в переносному, да? То там треба вже такі от, ну, молоді вже так не спрацює. Ну, будемо поєднувати, старатися. Слава Богу, що ми йдемо цим шляхом, і хлопці набираються досвіду. Хотів би ще одного гусака в команду собі, щоб 2 фланги було закрито. Я думаю, що у нас так в команді вистачає гравців, які можуть закрити будь-яку позицію. Ну, зараз немає дефіциту форварда. Ну, от немає такої думки, так? Да? Тобто форвардів однозначно хотілося б більше забивати. Ну, ви ж бачили по нашим даним, ми не так багато забивали. Але приємно, що, по-перше, забивають хлопці, ти самий Роман і весь колектив, і гарні голи. Я думаю, що з досвідом це прийде. Ми ж лише там рік існуємо. Все по-перше. Максим, є дефіцит ворогів чи немає? Я думаю, ні. Роман справляється, Льоша йому допомагає. Кого-то молодого так, на перспективу, щоб учився у них. Так, я вважаю, у нас команда укомплектована і готова боротися. Гроші будуть чи ні? Ну так, про бюджет не будемо багато говорити. Просто скажіть, будуть чи не будуть? Виділять? Ну, з міста вже, слава Богу, рішення сесії є. 2,5 мільйона гривень виділено. На сьогоднішній день питання за обласною радою. Ми звернулися офіційно. Ну, місцевий, такі, і два, як і минулого року, так? На рік 2,5 мільйона – це стабільність зараз, так? Ті гроші, які потрібні. Ну, це для того, щоб грати на рівні аматорському. Того достатньо. Ми, до речі, навіть не використали всі кошти. 300 тисяч повернулося в бюджет за мину. Але ми повністю укомплектували команду, ну, майже, скажімо так, всім необхідним. І ми навіть за відгуками преси, там, київської, на всіх турнірах відчувалися, що ми все-таки, ну, так, підходимо до другої, до професіонального футболу. І висвітлення, і робота прес-служби, Сережа, і
скажімо, екіпірування гравців, і тренерський склад, і підходи, і коли там Тернопіль в борг приїжджав на матчі, розумієте, і хлопці так нехотя грали, тому що відчували, що нестабільно. Ми стараємося мінімально сьогодні забезпечити, і ми готові фактично, але, повірте, треба більше. Плюс ми хочемо якісніше підійти до підготовки команди U19, щоб це була фактично повноцінна окрема команда. Ми вскочили в сезон вже восени і фактично зібрали там всіх випускників Дюж Полісся на сьогоднішній день, але в нас маса таких хлопців є по області. І тут є особливість роботи з молоддю. Якщо дорослий хлопець може приїхати і жити десь в місті, то з дітьми фактично 17-18 років вони десь навчаються. Це йдуть такі побутові умови. Ну, є труднощі, скажімо. Через то повноцінно функціонувати, ну і, звичайно, матеріальне заохочення – це контракти офіційні, і це вимоги вже професіонального футболу, ну, звичайно, це більше вже ресурси треба. Однозначно ми розраховуємо на підтримку обласного бюджету. Коли буде нова атрибутика? Ну, проблема з новою атрибутикою – це проблема ВФК Полісся, там з новим взагалі емблемою. Ми от рішенням, скажімо, там своїм вирішили залишити це логотип МФК Житомир, тільки замінити там МФК там Житомир на Полісся. І можливо, тому що у нас якби зараз немає коштів, бо зрозуміло, новий логотип – це там все це гроші. Ось, але… Але конкурс зараз є, так, правильно? Конкурс ми запустили, можливо, нам присилають вже цікаві роботи, наприклад, от у нас як на старому логотипі Полісся, що там м'яч футбольний, там березки, типічний русський пейзаж і дубовий листочок. Нам присилають дуже багато варіантів, мені сподобалося от емблема як вовка взяти, наприклад, там як емблема ФК Полісся, там, наприклад, нової, там якісь такі варіанти. Ми щось, можливо, це будемо робити, але це, скоріше за все, буде на другу лігу. Поки що ми будемо, скажімо, зробимо… З мінімальними витратами. З мінімальними витратами на весну, тому що ми будемо догравати в старій же формі, ми нову форму не купляємо там з МФК Житомир. Невелику партію атрибутики замовимо на, ось, на весну. Є шанс футболку отримати чи ні потім? Ну, зі старого комплекту? Вам? Да. Треба подумати. Добре, думайте. Далі продовжуємо. Ось, тому, ну, в принципі, там буде, так само плануємо там квитки, і так само буде реалізовуватися там ця атрибутика. Відділ також продовжує працювати на другому поверсі спортоварів. Поки що там, там скажімо, старі шарфіки там і все інше. Там в квітні ми десь 8-9 починається чемпіонат. Я думаю, що десь і тоді вже будуть зразки нової атрибути, які можна буде придбати і як там в спортоварах, так і перед матчем там на стадіоні. Ну, до якого до квітня, так, триває конкурс? Конкурс ми його розтягнули там на фактично березень-квітень. Угу. MFK.ZT.UA сайт, там є умови конкурсу, кожен може взяти участь і свою варіацію логотипу так надіслати. Не за гроші, ну просто, якщо ви любите футбол. Ну, подарунки ми якісь переможці все рівно будуть, в будь-якому випадку. Так, наприклад, футболка. Підтримуємо. Я свій варіант вже. Ну, футболка, там футболка, м'яч там з автографами. Правда в тому, що атрибутику там, можна завжди доповнювати. І ми на сьогоднішній день, ми ж все-таки комунальне підприємство і не маємо там такої широкої можливості гратися там з цією атрибутикою. Однозначно буде якийсь там ребрендінг, да, як правильно називається, коли будемо підходити до другої ліги, і, можливо, там і переможець конкурсу, ну, скажімо так. Тому що ми плануємо, ну, як і кожна команда, оновлювати і екіпірування, і там атрибутику різного роду. Як показує життя, кожний клуб періодично проводить там якісь зміни в логотипах, в кольорах, там, скажімо, десь чогось притримується. Ювентус божественно, да, зараз зробив просто собі. Тобто це постійний процес. Літеру J і все, і чорний фон, і ніяких вовків, до речі. Ну, але це… Ну, побачимо, але, як вирішить болівальники. Ну, весь світ сказав, що це фейл, так, але, ну, буде конкретна комісія, так, це не ви з Сергієм сядете і оберете. Ми вас візьмемо, до речі. Ну, власне, що я хочу наголосити на тому, що підхід серйозний у всьому, так? Тобто структура в клубі вибудовується до дрібниць, а не те, що от ми зараз поговоримо про 2,5 мільйони із бюджету, а там брілочки і рози, хай воно як буде, там десь там чи на Аліекспрес замовимо, та й все. Все серйозно. Про це я хотів сказати, так? Однозначно. У нас фінішна пряма.
5 хвилин залишилось, друзі. Ну що, по колу, як в дитинстві перед вогнищем. Рік минув, у когось накопичились якісь думки, хтось емоційно все це відчув, а хтось просто хладнокровно підійшов до запитання, а що далі? Ну, значить, будемо робити так. Ну, от як, наприклад, Павлюк. У вас все на папері написано. Чути? А хлопці сказали, що в них серце тут лежить. Отож, так, ну, Сергію, за рік усвідомлення прийшло те, що велика футбольна справа у нас відроджується. Ну, звісно, я, в принципі, скажімо, в цій темі вже років 10, мабуть, там, і вже там, скажімо, на моїй пам'яті це там третя спроба відродити футбольний клуб. Там був і Арсенал, і Полісся перед цим. І, в принципі, я як дивився, як це відбувається. Ще рік тому, в цей час, коли сесія приймала, там, от завтра, там, скажімо, приймає рішення, ніхто в це не вірив. Ніхто не вірив, що буде команда, всі думали, що це балачки. Фактично, поки команда не з'явилася, не почала грати, люди якось, поки не прийшли на стадіон, не побачили, що там 2,5 тисячі вболівальників, ніхто не вірив. Потім не вірили, що це все дотягне до осені, потім не вірили, що це щось буде в другій лізі. Я хочу сказати, що от потрібно от вірити, і потрібно працювати над цим. І це в команда, це, якщо це навіть муніципальний, да, там, футбольний клуб, там комунальне підприємство, ще не значить, що це от, люди, яких там найняли, вони мають щось робити. Це справа всього Житомира. Хотів би закликати от житомирян приєднатися до цього процесу. Ми відкриті. Пишіть, там, приходьте на офіс, якщо у вас є там поради, там, допомога якось, будемо раді взагалі. Тому що це якби загальна справа. Це от не ми тут зібралися, наприклад, там чотирьох і маємо це робити. Це справа всього міста, там і престиж всього міста. Ми відкриті. Ти відкритий, Ром? Звісно. Перш за все, хочу попросити наших вболівальників, щоб вони приходили за нас вболівати. Ми завжди стараємося грати для них, не завжди у нас виходить вигравати, але вони повинні теж розуміти, що кожна команда десь програє, десь там не забиває, десь пропускає, це буває з усіма. І не треба зразу там критикувати нас дуже сильно. І приходьте, вболівайте за нас, ми будемо раді грати для вас. Тобто все ж погрози в особистих повідомленнях були, так? Ні, погроз не було. Максим. Да, я вважаю, що у нас все впереді, і якщо ми будемо так же двигатися, як я скажу, патріотично, так як ми це все почали робити, я думаю, що у нас все вийде, і не за горами не тільки вторая ліга, а й перша, дасть Бог, і прем'єр-ліга. Ми будемо старатися, болельщики пускай приходять, боліють. Як ми всі проіграємо, так ми будемо і всі його вигравати. Ну, і так, от я тобі особисто побажаю, щоб профрівень прийшов якомога швидше, тому що от зараз всі розуміють, так, що в тебе от пік футбольного віку, так? Чи ні? Та всі так говорять, що вже якийсь старий чи що. Борода. Ні, ну, такий чересчур опитний. Мені теж є ще чому вчитися, у нас хороші тренера, я вважаю, що все ще впереді, не так ще все запущено. Да я про те, що якраз футбольний вік, скільки тобі? 28 вже було? Да. Да. 28 якраз організм на пік форми виходить, ну, так? Ну да, так, якраз все впереді ще. Ну то от і хотілося б, щоб цей пік форми побачили в протиставленні тебе, клуби першої, і, ну, прем'єр-ліги, дай Бог. Ну, мінімум в кубку, що її не можна зіграти. Ви знаєте, я від вас нахапався, от ви на Бога завжди, от, дай Бог. Бог і я отак. От. Давайте своїми силами, і що ви відчули як людина? Ні, ну, перш за все, нам важко десь там дивитися, що от відроджується, ми цим живемо. Фактично, ми навіть не віримо, що от кожен раз якесь досягнення невеличке, але є. І в нас там, ми почали грати, то взагалі було якесь, ну, не передати ці відчуття. І кожної дрібнички ми раділи. У нас з'явились там рози, да, там шарфи, у нас з'явились футболки. Ми коли починали грати, у нас форми ще навіть не було, ми не мали можливості. Але знайшлися партнери, друзі, команди, які фактично допомогли. Придбали форму, і ми перші матчі вже грали. Потім ми вже за них розраховувалися, таке інше, тому що не завжди так легко все. Але
ще раз хотів би, дійсно, хлопці правильно кажуть, що то не ми не на роботі, як так. Да, ми сьогодні, то є і робота, тому що це комунальне підприємство, але повірте, ми живемо це і понад робочим часом, і набагато більше часу. У нас всі матчі на вихідних, у нас багато роз'їздів, і така зона, як у нас цього року, вийшлося, де Східна Україна, Південна Україна, що U19, що дорослі хлопці, що доросла команда. Хочу подякувати, перш за все, хлопцям. Звичайно, молодці, і тренерський склад, і всі працівники клубу. Ну, взялися, тому що довго очікували мене цей великий футбол. Я думаю, що попереду... Пролунало як тост, друзі. Ну, давайте. За перший рік роботи, звісно, що не останній. І я бажаю вам наснаги і будьте... Мене в усі, мене тут сміються просто. Вода, друзі, вода. За спорт у Житомирі, за муніципальний футбольний клуб «Житомир», який відходить на другий план, кладемо цю назву на полицю. Футбольний клуб «Полісся» народився рік тому, справа триває, вболівайте за своїх. Це була відкрита студія на СК1.